Перемоги, День матері, сесії та що буде з пацієнтами психлікарень. Про це говоримо у сьогоднішній програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. З речами на вихід. Що чекає на пацієнтів Вільшанської психіатричної лікарні? Навчаємось дистанційно. Цього року вже без школи. Таланти на карантині, нові можливості та старі втрати. Унікальні бджоли, карпатські комахи, День матері. Шануємо найближчих. Рани перемоги, щоб ніколи знову. Також сьогодні про те, що вирішували депутати різних рівнів, кого не цікавить доля медиків, про виживання медзакладів, гори зі сміття, кому уряд не указ, та про послаблення карантину вже з наступного тижня. Про це все дивіться в подробицях вже за мить. Закарпаття наприкінці тижня знову відвідав президент Зеленський. Про подробиці візиту дивіться далі. Президент України 9 травня о 8 ранку прибув з робочим візитом в Закарпаття. Перша локація, яку відвідав Володимир Зеленський – меморіальний комплекс «Пагорб Слави» в Ужгороді, де поклав квіти і вшанував пам'ять воїнів, загиблих у боях за визволення України від нацистських окупантів у Другій світовій. Вчора ми були в першому місті на Луганщині, з якого почалась деокупація України у роки Другої світової війни. Сьогодні в останньому ідея дуже проста – встановити символи як в тому місці, так і в Ужгороді, так і в Донецьку, чесно кажучи, і в Сімферополі. Ну, 4 будуть дзвони, які будуть символізувати дійсно мир і єдність в Україні. Ми це зробимо, пам'ять, яка дуже важлива, тому що ви знаєте, що фактично кожен п'ятий з усіх загиблих у роки Другої світової війни був українцем. Треба пам'ятати людей, які захистили не тільки Україну, а весь світ від нацизму. Далі кортеж президента прибув на КПП Тиса, де оглянув проблемний міст, якому понад століття і презентував його ремонт. Цю проблему ми спробуємо вирішити в організації роботи контрольних пунктів з двох боків максимально. Тобто, якщо постійно трафіки, то він дуже вузький. Тобто, виходить так, чи ви розширяєте цей міст, чи ви щось робите з митом? Цей міст вже розширяти не можна, його вже розширили в 96-му році. Тобто, да, тобто його вже, ну, ця конструкція, вона вже на максимумі. Да, а що робити можливості з трафіком? Ну, є рішення будувати новий міст, але це ну, не те, що ми можемо зробити з точки зору вирішення проблеми трафіку швидко. А для чого хочеш будувати? Ну, тут можна це робити. Новопризначений голова Закарпатської ОДА доповів президенту України про хід реалізації проєкту «Велике будівництво», яке має бути закінчене в Закарпатті до кінця 2020 року. Це 5 садочків, 5 шкіл, 7 спортивних комплексів. Це інформація, яка виходить. Ми онлайн бачимо, як і так. До нього підключений підрядник, він дає інформацію і по кількості, і по складу, і по фінансуванню. Будь-який об'єкт, тут не тільки в Роботнівці, тут і у нас приймальне відділення опорних лікарень, і безпосередньо лікарні, тому що ми по лінії ДПР виділяємо, оплачуємо. Незважаючи на карантинні заходи, будівництво у нас іде. Ну, я думаю, що ви побачили, я особисто побачив її. І онлайн-камери, як мені каже обласна адміністрація, які дивляться і бачать, як іде будівництво, іде стан справ. Побачили десь 5 садочків, 5 шкіл, які повинні бути готовими, незважаючи не на що, на 1 вересня, для того, щоб щасливі діти пішли вже в нормальні умови. Також Олексій Петров розповів про проблеми лісової галузі, необхідність розбудови прикордонної інфраструктури, зокрема, відкриття двох нових КПП «Дейда» і «Біла церква». Та проблема, яка у нас є, але дійсно ви абсолютно праві, це слабка пропускна здатність міжнародних пропускних пунктів, які є на території Закарпатської області. Їх на сьогодні функціонує 9, але 8 в процесі, 8 в процесі розбудови або домовленості на рівні міжнародних угод. Але є домовленість з польською стороною про те, що вони будують на нашу сторону 20-кілометрову автобазу.
позбавлені. Там залишилось 20 кілометрів, вони його вже побудували. І на нашу сторону, до село Гать. Будемо працювати над тим, щоб зробити ще два нормальних сучасних пропускних пункти, щоб розвантажені. Розвантажили ці пробки, цей трафік, який тут відбувається щороку, довгі роки. Торкнулися й питання відновлення закарпатських доріг. Мова йшла про будівництво і ремонт 370 кілометрів автошляхів краю. Львів-Ужгород, траса Н-13, вона була побудована з боку Львівської області. Це таке дуже добрими такими краєвидами маршрут. Люди їздять туди в вихідний день, доїжджають до кордону з Карпатської області, розвертаються і їдуть назад. Мальовничі пейзажі, але просто вона не працює. Вона буде повністю побудована в цьому році з боку Ужгорода. Буде альтернативний маршрут траси М-6 на цій ділянці. Долинопуст починаємо, тобто вже почали. І дороги траси М-25 контрольно-пропускного пункту. І Межигір'я, дві дороги, там територіальна дорога, регіональна дорога, теж до Межигір'я теж буде. Тобто, 370 кілометрів загалом. Біля 370 кілометрів доріг для Закарпаття, це дійсно рекорд. Ну, будемо потім хвалитися, коли добудуємо всі ці 370 кілометрів, які розраховані на будівництво саме цього року. Тобто, я думаю, що дійсно велика кількість, якщо в минулому році з 18 на 19 рік, я пам'ятаю, у нас було без Маріупольської дороги, у нас було, з Маріупольської було 800 кілометрів всього. Всій країні. Без Маріуполя було 600, -200. Да, 600 кілометрів на всю країну, то ми з вами зараз бачимо майже 400 кілометрів тільки для Закарпаття. Тобто дійсно нормальні кроки в великому будівництві. На короткому брифінгу для журналістів торкнулись питань реформ, призначення Саакашвілі, а також Зарубічан, адже для Закарпаття це вкрай актуально. Що буде, якщо після карантину краяни захочуть повернутися на роботу за кордон? Далі пряма мова. Перше, ми нікому нічого не блокуємо. Коли у нас йде карантин, у нас немає туризму. І це треба зрозуміти. Перш за все, українцям треба зрозуміти. Тому що ми не можемо. Ви приїхали, побули тут тиждень, приїхали, наприклад, там на Великдень, потім хочете уїхати. Ми не можемо цього зробити. По-друге, ми відпускаємо всіх заробітчан, коли країна, яка по дипломатичним зв'язкам з нами зв'язується і бере на себе обов'язки, що та людина, яку вони беруть на роботу, з її згоди, приїжджає туди, щоб не було, як було в декілька країнах. Що в неї там є де жити, в неї є медична страховка, і ми впевнені, що якщо щось відбудеться з цією людиною, а в неї контракт, наприклад, на 3 місяці, на 6, на рік, різні контракти, що ви не викинете завтра на вулицю. І це, дивіться, ми думаємо про наших громадян. Ось і все. Багато рейсів, це графік всіх рейсів. Багато вже країн, там, в Німеччину, в Італію, в Фінляндію, в Польщу, де йдуть дипломатичні замовлення, ми всіх випускаємо. Де нам показують копію контракту, що людина є як мінімум 3 місяці роботи, будь ласка, рабства в Україні немає. Дві локації – пагорб Слава, КПП «Тиса» і брифінг з усього кількох запитань. Таким був майже 4-годинний візит президента України на Закарпаття. У квітні 60 депутатів пропустили більше третини голосування у парламенті. Відповідно до ухвалених у жовтні 2019 року парламентом змін до законодавства, тепер відвідуваність народними депутатами пленарних засідань вимірюється участю у їх голосуваннях. Тобто, якщо депутат не голосує, тобто він не присутній на засіданнях. Обранцям, які пропустили більше 30% голосувань, не відшкодують. Відшкодовуються витрати, пов'язані із виконанням ними депутатських повноважень за відповідний календарний місяць. Таке рішення по депутатах мають прийняти в Комітеті з питань регламенту депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України. 100% голосувань минулого місяця пропустили 16 народних депутатів серед закарпатських нардепів, не відвідав жодного засідання Віктор Балога. Загалом 60 депутатів Верховної Ради прогуляли більше третини засідань у квітні, тож за законом зарплати їм не бачити. До
слова народний депутат, обраний від Мукачева, пан Балога, який гучно вимагав у Верховній Раді України захистити лікарів, а сам пропустив засідання, на якому за це і голосували. Інформацію поділилися колеги з видання «Закарпатська правда». Нагадаю, 7 травня відбулось позачергове засідання Верховної Ради, на якому ухвалили важливі законопроекти щодо страхування лікарів на випадок захворювання коронавірусом та безкоштовного обов'язкового тестування на COVID-19. Цікаво, що за інформацією на сайті Верховної Ради Віктор Балога взагалі не реєструвався на позачерговому засіданні, а відтак відсутній та не голосував з питання порядку денного. Незважаючи на те, що загальнодержавне послаблення карантину має розпочатися з 11 травня, міська влада Мукачева дозволила відкрити парки та торгові центри вже з цього понеділка. Чимало регіональних та центральних ЗМІ вже говорять про послаблення карантину у Мукачеві, що передбачає відкриття парків та торгових центрів. Але ж саме ці локації є місцями найбільшого скупчення людей. Що про це думають місцеві? Зараз поцікавимось. Я за. Чому? Тому що ви занадто довго. Думаю, що достатньо вже. Якщо дотримуватися далі обережно, носити маски чи дотримуватися дистанції, цього буде достатньо. Не обов'язково це продовжувати. Думаю, що вже, якщо звернути увагу на Європу, як там також відбувається, ситуація гірша, але потихеньку, по наростаючій йде вже з послаблення карантину, тому я думаю, що ми так само можемо потихеньку послаблювати. Ну і прекрасно. Ви знаєте, ми вже всі змучилися від того всього. Давайте вже вертаємося до нормального ритму життя і беремося до роботи. От і все. Прийшло півтора місяці чи більше. Я думаю, що треба робити послаблення. Поступово, поетапно. На рівні і держави, і на рівні місця, і на щоб це відображалося на свідомості громадян. Ну, я думаю, що трошечки ранувато буде. Бо багато ще кожен день бачимо, 400-500 було позавчора. Ще би треба трошки почекати. Така моя думка. Згідно з протоколом комісії ТЕП та НС номер 14 Мукачевської міської ради від 30 квітня з 4 травня на території Мукачевської міської ОТГ можуть працювати парки, сквери та торгові центри за дотримання чітко прописаних умов. Попри те, що загальнодержавне послаблення карантину в Україні має розпочатися лише з 11 травня. На брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що рішення про послаблення карантину приймають виключно на рівні держави після загальних зборів МОЗ із епідеміологами, вірусологами та іншими кваліфікованими фахівцями. Згідно з законом про інфекційні хвороби, чітко визначено, що введення карантину на території країни – це прерогатива виключно Кабінету міністрів. Тому це, з етичної точки зору, як мінімум, порушення закону, бо в органах місцевого самоврядування не існує таких повноважень. Передчасне скасування карантину може стати непередбачуваним. Послаблення карантину допускається в тому разі, якщо система медична готова до прийняття більшої кількості пацієнтів. Наразі поки що зберігається тенденція до зростання пацієнтів, які інфікуються. І рішення про припинення карантину, воно є виключно політичним і обґрунтованим економічними питаннями. Тобто це більше рішення міської влади, пов'язане з можливим колапсом по платежам. Якщо брати медичний аспект, то, на жаль, він говорить поки що про те, що кількість захворівших буде зростати, і просто його, цей карантин, варто було оптимізувати. Таким чином, як це зробили в Швеції. Заборона виходити людям, які мають понад 60, а також мають групу ризику, а також допустити до роботи виключно тих людей, які мають позитивні імуноглобуліни G, і таким чином можна визначити, хто є з них імунним, і молодь може приходити на роботу з дотриманням усіх правил соціального дистанціювання. Ну а заручником пандемії в Україні став малий та середній бізнес, який залишився без підтримки влади. Жителі кажуть, хотілося б, щоб державну політику під час епідемії не перетворювали на лебідь, рак та щуку, адже за всією цією трагедією людське життя і влаштовувати експерименти в цій ситуації недоречно. І ще про людське життя та справжні трагедії, які за цим стоять. Мова про людей, які страждають на психічні захворювання. Очевидно, що ті, хто лікується у Вільшанському психоневрологічному інтернаті, можуть опинитися на вулиці. НСЗУ надало закладу лише 14% від необхідного фінансування, це означає, кошти є на місяць. Як і за що жити та лікуватися, тут не розуміють. Про те, що яку небезпеку для суспільства можуть становити пацієнти з тими діагнозами, що мають, говорити не доводиться. Чому на ці питання не звернуло увагу попереднє керівництво області, адже тема не нова. Світлана Комлєва продовжить. Психіатрична лікарня в селі Вільшани була заснована понад 60 років тому. Пацієнтів за цей час тут пролікувалась не одна тисяча, і усі вони отримували належний догляд та відповідну медичну допомогу.
Пацієнти у нас лікуються в основному з хронічним безремісійним перебігом, які потребують більш тривалого лікування. От, і відповідно, більш тривалий час вони перебувають у нас в закладі. Також в закладі є велика кількість пацієнтів, які втратили соціальні, родинні зв'язки, які втратили навички до самообслуговування, які потребують постійного стороннього догляду. Зараз переважна більшість пацієнтів, а це майже 80% хворих, люди старше 60 років. Усі вони потребують не лише лікування, а й особливого догляду. Адже значна частина з них вже не може себе елементарно обійти. Їх треба годувати та інколи навіть водити до вбиральні. Проблема в тому, каже директор закладу, що з початком другого етапу медреформи заклад втратив більше 80% фінансування. А це значить, тих хворих, які перебувають тут вже багато років, просто нічим буде ні лікувати, ні годувати. НСЗУ, по-перше, не передбачено фінансування у цих пацієнтів, які у нас фактично проживають. Фінансування порівняно з 2019 роком. У нас зараз фінансування, що нам пропонує НСЗУ, це лише 14,4%. Наприклад, якщо ми потребували на 9 місяців 16 мільйонів 700 до кінця року, то НСЗУ нам пропонує 2 мільйони 760 тисяч. Як відомо, 1 квітня в Україні стартував другий етап медреформи, згідно з яким фінансування всіх медустанов буде проводитися за принципом «гроші йдуть за пацієнтом». В результаті скорочення державних субвенцій деякі медустанови будуть недоотримувати фінансування. Тому було прийнято рішення про оптимізацію тубдиспансерів та психлікарень. Виділене фінансування просто не дозволяє утримувати існуючі стаціонари з лікування цих захворювань. Тож через проблеми з фінансуванням в Україні можуть закритися психіатричні лікарні. Працівники будуть звільнені, а 22 тисячі психічно хворих залишаться без догляду. Значна частина пацієнтів цієї психіатричної лікарні лікується тут вже багато років. Хтось з них вже втратив родинні зв'язки. Когось родичі просто не хочуть забирати додому. Перевести їх в інші заклади неможливо через відсутність документів. Тож у разі закриття лікарні або відсутності повного фінансування вони просто ризикують залишитись на вулиці. Зараз у Вільшанській психлікарні проходять лікування понад сотня хворих. Та головне, що усі пацієнти, які тут лікуються, відчувають себе комусь потрібними. З ними спілкуються на рівних та дозволяють допомагати у господарчих справах. Багато наших пацієнтів разом з нашим персоналом залучаються до якихось легких робіт. От, бачите, у нас є ферма, на якій є у нас на утриманні є двоє коней, то догляд за цими конями проводять наші пацієнти. Вони знають, що вони потрібні, вони знають, що лише вони це можуть зробити. І нам дуже боляче, що зараз склалася така ситуація, що ми змушені оптимізувати заклад, що ми змушені вивільняти людей, ми змушені відмовляти пацієнтам госпіталізації. У Вільшанській психлікарні була впроваджена, можливо, єдина в Україні лікарня, де був впроваджений повністю вільний режим хворим, які знаходяться вже у стані після гострого психозу, яких треба реабілітовувати. Вони мали там повністю свободний вихід. Це перша лікарня, де зняли грати на вікнах, де відкрили двері. Тобто, ну, люди там, по суті, вони не відчували себе гіршими за інших людей. До них було люди невідношення. Навіть тих хворих, яких треба було прив'язувати, скажімо так, до кроваті, купірувати їм психоз, у Вільшанах їх кормили з ложечки, мили, чистили, все. Ну, все робили так, як треба. Така практика задовго до всіх реформ нашої медицини існувала у Європі, існувала в світі. І Вільшанська психлікарня одної з перших цю практику ввела в Україні. І тому, якби у нас реформи робилися так, як треба, то саме ця лікарня мала стати взірцем для інших лікарень. З неї мали би брати приклад. По ідеї, туди би мали направити гроші. Медичні працівники різних рівнів переконані, такі заклади ні в якому разі не можна залишати без фінансування, адже це фактично означає їх закриття. І, звичайно, коли не є грошей на зарплату, на утримання хворих і так далі, то вимушеною мірою є скорочення цих заходів. На сьогоднішній день ми несемо дуже велике навантаження соціальне, да? По соціальним особам, по соціальним програмам. Дійсно, якщо забрати цю складову і залишити тільки лікування, лікувально-діагностичну роботу, то, можливо, воно би трохи ситуацію змінило. Але в державі, де не працює
ефективна економіка. Звичайно, цього робити зараз не можна. Як відомо, хвороба не обирає. Тож цивілізовані суспільства визначають, зокрема, і за тим, як співгромадяни ставляться до людей з психічними вадами. Це може статися з любою людиною взагалі. Люба людина, яка буде дивитися цей сюжет, от у неї може, не дай Бог, завтра от зазвучати щось у голові і так далі. Ну і якщо цій людині не буде куди звернутися, то це звучання переросте в хворобу. Ну, і тому це дуже, дуже небезпечно в цілому для суспільства, якщо не буде надана належним чином допомога таким хворим. Напевно, найгірше те, що вони розуміють, що вони нікому не потрібні, що вони лишаться самі, що вони залишаться без засобів для існування. І вони дуже боляче це переживають. Переважна більшість психічно хворих – люди, які не здатні працювати, себе обслуговувати, забезпечувати себе і близьких необхідними ресурсами, врешті-решт виконувати найелементарніші соціальні обов'язки. Тож, чи залишаться пацієнти таких лікарень сам на сам зі своїми проблемами та якою буде їх подальша доля, поки питання. Однозначно лише одне – без допомоги та підтримки інших такі люди довго не проживуть. Для того, щоб медики Воловецької лікарні, яка визнана опорною, отримали зарплату до кінця року, не вистачає 4,5 мільйонів гривень, і це вже після оптимізації. Зарплату за березень медпрацівникам виплатили тут у квітні. В межах медичної реформи відбулось скорочення медперсоналу, однак брак робочих рук відчувається чималий. Тут потрібне облаштування відділення екстреної допомоги, приймальне відділення, а в інфекційному відділенні немає спеціальних боксів. Ужгород Мукачевки мер. Я думаю, що у нас може боксів інфекційному відділенні немає, то напевно тому. Всіх окремо? Та в нас немає, у нас інфекційно пристосоване відділення, воно у нас на 8 ліжок взагалі то є. Ну, боксів ми і полубоксів не маємо. Законтрактовано послуг у лікарні по трьом пакетам на майже 14 мільйонів. Кажуть, подавали пропозицію по інших, однак НСЗУ визнала, що Воловецька лікарня вимогам не відповідає, немає оснащення. Зараз тут збираються закупити ще наркозну станцію і чекають, що їх законтрактують по пологам. Оптимізація в лікарні, нагадаю, вже пройшла. Скорочувати вже немає куди далі. Ліжок у нас 215, 6 реанімаційних. Якщо щось от під... І ще один пакет зараз дали за контракт. Ну, будемо, да, стар, будемо подавати. Ну і нагадаю, на початку квітня журналісти М-студіо розповідали про те, що в Воловецькій лікарні є заборгованість по виплаті заробітних плат, а медики з віддалених сіл не мають як добиратися на роботу. Зараз стало відомо, що медиків уже довозять. Ситуація получалася, і свята йдуть, і люди, у людей була заборгованість, і тут ще було, що вони за свої кошти, то взагалі було. Я кажу, ні, було так зроблено з Іваном Михайловичем. Алла Володимирівна, підприємці, іди вози, ми зарозчитали. Це ваше зобов'язання. Ні, ну так однозначно. Не героїчна подія. Виплати з боргів медиків Олівця за березень отримали ближче у другій половині квітня, але до кінця року їм таки не вистачає захмарної суми. Загалом по Воловецькому району до кінця року на зарплати не вистачить 22 мільйони гривень. По заробітній платі, якщо в такому складі ми залишаємося, нам десь дефіцит 4,5 мільйона буде на заробітну плату до кінця року, при тому, що ми залишаємося на тих зарплатах, що було. Окрім зарплат, залишаються ще й видатки на харчування та інші потреби, тож болючі питання для гірської медицини так і залишаються поки без лікування. Президент Володимир Зеленський закликав міністра охорони здоров'я, голову профільного комітету Верховної Ради та головного санітарного лікаря запропонувати шляхи вирішення проблеми, що виникли в результаті запровадження другого етапу медичної реформи. До слова, народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк звертались до Кабінету міністрів з пропозицією відтермінувати початок другого етапу медичної реформи. Нарешті позицію щодо неприпустимості реформи в такому вигляді, як зараз, а особливо в період пандемії, почули. Зеленський розповів, що робоча група, створена для оцінювання результатів реформи, не дала свої висновки, які свідчать, що реформа має як плюси, так і мінуси. І, за його словами, завдання держави наразі – не згортати реформу, а виправити її помилки. Зокрема, через новий механізм фінансування може бути звільнено біля 50 тисяч медиків та закрито 332 лікарні по Україні. Майже 1000 лікарень отримує набагато менше грошей, ніж у минулому році. Під загрозою опинились екстрена медична допомога, багатопрофільні лікарні, онкоцентри, госпіталі ветеранів, більшість дитячих лікарень, психіатрична та туберкульозна служби. Все це викликає ряд запитань. Чому замість того, щоб рятувати життя інших людей, медики змушені думати про власне виживання? Чому тарифи складали не профільні лікарі, а чиновники без глибинного розуміння процесу?
Яким чином один виклик швидкої фактично оцінили аж у 75 гривень? Чому за інсульт та інфаркт сума на папері як мінімум вдвічі менше від реальної вартості? За новим механізмом деяким лікарням вистачить коштів. Хіба що на дверний замок і плакат «Ми закрились, тримайтесь, удачі». Президент закликав запропонувати шляхи вирішення цих питань. На щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я Степанов заявив, що масове звільнення лікарів призведе до катастрофічного зростання смертності, стрімкого поширення таких хвороб, як, наприклад, туберкульоз. Доступ мільйонів українців до нормального медзабезпечення буде ускладненим, і Міністерство охорони здоров'я мусить модифікувати нинішню реформу. Про медицину говорили і на сесії обласної ради. Розпочалася у нас представлення голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Сподіваюся на плідність праці, на конструктив, на комунікацію. Впевнений, що заради Закарпаття, заради нашого регіону ми будемо завжди знаходити порозуміння. Майже півсотні депутатів обласної ради зібрались у терміновому порядку, аби затвердити нагальні рішення, зокрема щодо боротьби з коронавірусною інфекцією. Вже зараз утворилася черга з майже тисячі взірців на ПЛР-тестування. Дві діючі лабораторії з таким обсягом не впораються. Основна ідея сесії – це різко підвищити кількість тестувань на можливості кількості тестувань на території Закарпаття, тому що воно є на сьогоднішній день досить низьким. І для цього ми використали можливості комунального підприємства «Центр надання громадського здоров'я». І так між лікарями вона називається «Снідовська лабораторія», центру СНІДу, яка є комунальним закладом Закарпатської обласної ради. І ми виділили кошти для того, щоб фінансувати людям заробітну плату, які будуть задіяні до тестування. Це дасть можливість додатково робити 100 тестів на добу і, відповідно, більш динамічно впливати на розповсюдження вірусу. Чимало зауважень і нарікань звучало від депутатів на роботу Департаменту охорони здоров'я щодо закупівель засобів захисту. Зараз є дуже багато, тому що зауважень до діяльності Департаменту охорони здоров'я, тому що вони на увазі, на під прицілом усіх як служб, як вони діють, як вони приймають рішення. Ви знаєте, дуже багато є волонтерів, які говорять про те, що охорона здоров'я закуповує і витрачає надзвичайно неефективно кошти обласного бюджету. Тому було прийнято рішення, що на наступне пленарне засідання ми заслухаємо Департамент охорони здоров'я. Це буде окреме питання. На сесії 500 тисяч гривень направили на ліквідацію наслідків буревію, що пронісся Іршавщиною, та 400 тисяч на програму «Турбота» для допомоги постраждалим. Карантин держслужбовцям не завадить. Обласні районні міські обранці зобов'язані збиратися на сесії для обговорення актуальних народних питань. На цьому тижні 26 районних обранців Виноградівщини зустрілись на 41-й сесії 7-го скликання. Засідання розпочали із обговорення депутатських запитів, далі затвердили порядок денний за основу. Після обговорення питань карантину звітував про пророблену роботу голова райдержадміністрації. Коротко інформувати, 7 сторінок у мене коротко. На 4 звіт був поданий 14 лютого, 10-13. І я готовий, в принципі, повністю прочитати вам весь цей текст. Після 10-хвилинного монологу районні обранці попросили пана Василя перейти по суті і дати відповіді на актуальні питання, що цікавлять депутатів, адже, на їх думку, є чимало очевидних недоліків у роботі очільника райдержадміністрації, навіть більше є бездіяльність. У 2016 році ми приблизно виділили на закупку обладнання для виготовлення закордонних паспортів і внутрішніх біля 300 тисяч гривень. В минулому році, в 2019-му, знову 300 тисяч гривень. І по сьогодні це воно у вас у ЦНАПі не працює, ця послуга, на відміну від інших ЦНАПів, районних адміністрацій, які кругом можна пройтися в Іршавлю, в Уст і в Берегово. І ті 600 тисяч, які виділені сесією районної ради, воно там мертве грузом сидять, стоїть чи сидить, чи що там робить вже третій рік, четвертий. Якщо кожен є, які є ваші бачення, чому воно не працює? Депутати всі, і я в тому числі, ми голосували за це, бо ми бачили, що то за кілька днів має запрацювати, і ми не будемо бачити ті черги, ті незручності у міграційній службі. Ми розуміли, що воно розвантажить. Повну відповідь ми не тільки вам надамо, але цю відповідь ми... Василь, повну відповідь дали. Вас чекали. Так.
Все, я розумію. А ви не хочете відповідь іншої? Тобто ви не хочете... А я вас кілька відповідей. У нас багато відповідей, однозначно. Ви нічого не зробили для того, щоб вона працювала. Я вам говорю так, як є. Василь Іванович постійно, він переконував нас, що 1 січня воно запрацює. Тут депутати всі присутні. Дайте ще 300 тисяч, 1 січня побачите, почнуть видавати перші паспорта. Воно не працює. Розумієте, яка була ситуація до ці 20 днів, 19 року і після. Ми спочатку регулювали всі відносини і з вами, і з освітніми самоврядами, до яких ми, я впевнений, зараз підійдемо і заради чого це все зайшов, так? Нема питань. Ви просто по порядку. Василь Васильович, у нас зараз відбувається сесія районної ради. Якщо ви вважаєте, що ви прийшли на шоу, то я так не вважаю. Наших депутатів цікавить усіх, в якому статусі перебуває колишній перший заступник Костолєба Веремчук. Вона перепризначена, чи перший заступник, чи не перший, в якому разі вона отримує гроші з державного фонду. Перший заступник і її заява на розгляді, доки її заява на розгляді, доти вона продовжує свою діяльність згідно з усіма нормами. Ви притягнули до відповідальності дисциплінарній, де ви мали безпосередні повноваження в частині ваших делегованих повноважень по функціонуванню закладів освіти до голови ліквідаційної комісії, бо цей хаос створений лише у зв'язку з ліквідацією, яка була підписана, розпорядження, яким підписано було на той час ВО, а зараз вашим першим замом. Тож стверджувати, що Винорадівські районні депутати залишилися задоволеними роботою голови райдержадміністрації не можна. Як розвиватиметься ситуація в районі, далі розкажемо. За клопотанням прокурора, директора департаменту міського господарства Ужгородської міської ради взяли під варту і заставою майже 1,5 мільйона гривень. Директор департаменту міського господарства Ужгорода підозрюється у розтраті майже 470 тисяч гривень, виділених на ремонт площі Поштової в Ужгороді. У випадку внесення підозрюваним застави у 1,5 мільйона, на нього покладається ряд зобов'язань. Не відлучатись із населеного пункту, де він проживає, здати на зберігання документи, які дають право на виїзд за кордон та інші. Ну і далі про те, що насправді вражає. Гори сміття серед карпатських гір, без зайвих коментарів. Те, що ми побачили на Міжгірщині, неподалік від центру району, який позиціонує себе як туристична мека Закарпаття, справжні гори сміття. Сюди звозять непотріб з навколишніх сіл, очевидно, за вивезення від населення беруть певні кошти. Однак, чи паспортизований цей смітник, який вже в прямому сенсі слова висипається на дорогу, це окреме питання. Це бомба уповільненої дії. На жаль, тобто ми не знаємо, як це вирішити, але глобально тут треба ставити питання сортування сміття і вже починати це робити. Туристичні комплекси, школи, садочки, влада, місцева. І це не можна далі це залишати. Тут епідемія. І воно і продовжується зараз. Да. Так і ще гроші великі всі сільські ради навколишні платять, і місто виділяє, щоб вивезти сюди. Вона незаконна, так? Ця бомба уповільненої дії насправді незаконна. Всі про неї говорять, і ніхто у владі питання не вирішив і досі. Скоро тут будуть справжні лавини зі сміття. Таке сміттєзвалище на околиці Міжгір'я не паспортизоване. Нагадаю, в області досі нема ані полігону, ані сміттєсортувальної лінії. А відходів чимало, ними всіяні і річки, і ліси вистачає навіть європейським сусідам. Схоже, що цього року до навчання в школах діти вже не повернуться. В обласному центрі на дистанційне навчання всі заклади освіти перейшли буквально за тиждень-два після початку карантину. Нові форми освітнього процесу довелося освоїти і вчителям, та адаптуватися школярам. Навчальний 2019-2020 роки наближається до завершення. Він видався не таким, як завжди, то чергове завдання для педагогів, контроль знань та атестація учнів. Детальніше про новий досвід дистанційного навчання та його результати – Ірина Ковальчук. Для майже 16 300 учнів Ужгорода та їх батьків дистанційне навчання під час карантину стало справжнім випробуванням. Більшість школярів мріють повернутися до звичного способу навчання і сумують за школою та однокласниками. Я думаю, що ліпше в школі вчитися, тому що так там більше буде розуміти. Ну, важко сприймати. Але кожного року дають тести і все. Двоє. Важко, дуже важко, тому що ми працюємо. А діти як, що кажуть? Дещо розуміють, дещо не розуміють.
з університетом легше, з школою дуже важко. Чесно, нам дуже важко. Є знайомі діти, які не зовсім розуміють цю систему, і це досить важко, тому що дитина звикла до авторитету якогось. І зараз, коли вони втрачають цей авторитет в очах людини, і коли батьки працюють, батьки зайняті, у батьків немає можливості проводити так багато часу з дітьми і якось їх змушувати вчитися, як це завжди було, у дітей втрачається мотивація будь-яка. Ну, наприклад, мої знайомі діти, вони вже з меншою охотою щось роблять, з меншою охотою вчаться. Наприклад, якщо математика їм ніколи не подобалась, вони їх вчити не будуть. Має свої переваги в технічній базі, тому що можна одразу давати завдання онлайн різного роду. Іноді втрачається оцей живий зв'язок, але, в принципі, мені здається, зараз діти дуже звикли на інтернет-спілкування, тому, в принципі, нормально. Понад 1400 педагогічним працівникам 27 закладів загальної середньої освіти Ужгорода довелося освоїти нові форми освітнього процесу із застосуванням засобів зв'язку нових технологій для комунікації з учнями. Наші вчителі, напевно, навчилися по-новому дивитися на своїх учнів. Вони по-новому почали використовувати технічні засоби, можливо, ті, які вони не використовували до цього. Я можу зазначити, що роботи побільшало, тому що всі почали відповідально ставитися до виконання своїх обов'язків і до того, що вони дають своїм учням і який зворотній зв'язок діти реагують чи не реагують на їхні подання матеріалу. Всім в теперішній час є нелегко, але від нашої згуртованості і від того, наскільки ми готові сприймати виклики суспільства, ми вийдемо з цієї ситуації, напевно, більш сильними і готовими до будь-яких викликів. Згідно з розкладом, вчителі проводять уроки онлайн за допомогою платформ Classroom та Zoom або ж дають посилання на записаний раніше матеріал. Завданнями та відповідями обмінюються, а також проводять консультації за допомогою Viber, Telegram, Messenger. Вихід для школярів, які не мають доступу до інтернету, відеоуроки, трансляція по телебаченню, а комунікують у телефонному режимі. Ну, опрацювали платформу Classroom. Досить зручна, тому що відразу видно після завдання, якщо певні завдання оцінюються, то оцінка відсилається дитині, батьки можуть бачити, і свої оцінки бачать лише самі діти і їхні батьки, весь клас не бачить. Тобто дотримуємося ще й тих норм законодавства. Багато можна на цій платформі вести відразу таких приватних коментарів дитині, пояснюючи, де її помилки у виконанні того чи іншого завдання. Чи не побоялися вчителі використовувати інші платформи, де можна було проводити відео уроки. Це платформу Zoom. Зараз процентів 60 вчителів використовують у нашому закладі. Новий формат організації освітнього процесу і адаптації до дистанційного навчання дався важко, кажуть як вчителі, так і учні. У будь-якому випадку сприймають це як досвід і хорошу практику на майбутнє. Насправді важко, тому що треба весь свій багаж напрацювальні, який у тебе є, перевести по суті в електронний формат. Вчитель витрачає зараз багато зусиль, щоб самому освоїти всі ці речі. А щодо учнів, то по-різному. Є учні, яким подобається такий формат, є учні, яким такий формат не подобається, вони ходять у школу. Ну, різні діти, діти, які відповідально до всього ставляться. Але головне мета, для чого ми це все робимо, то в принципі, якщо ця мета у всіх одна, то результат ми можемо отримати. Якщо педагоги середньої і старшої ланки комунікують в основному з учнями напряму, то вчителі перших четвертих класів більше уваги приділяють співпраці з батьками школярів. Діткам подобається. Насамперед, коли вони вперше побачили один одного, їм подобається, махають ручками, вітають один одного. Але труднощі були з тим, що не всі мали змогу зразу під'єднатися до цих онлайн-конференцій. Розробляємо перевірочні роботи, маємо можливість спілкуватися з дітками, маємо можливість спілкуватися з їхніми батьками, такі консультації з метою врахування навантаження на дитину, розробити графік дистанційних підсумкових робіт, тому що ви знаєте, що зараз оцінювання річне повинно відбутися на основі і першого семестру, і врахування оцих дистанційних робіт. І однозначно із врахуванням побажань батьків. Щодо успішності учнів, вчителі однозначні. Хто вчився у школі, той виконує всі поставлені завдання на карантині. Хто хитрував чи лінувався до цього, так само ігнорує навчальний процес дистанційно. Залежить від ставлення учня до навчання. Ми розпочали і запроваджуємо в
ведення електронного журналу, відповідно в якому будуть відзначатися і оцінки, які вони отримують, і той матеріал, який вони проходять. Освітній процес 2019-2020 навчального року у школах Ужгорода триватиме до 31 травня. Буде виконано навчальну програму. Наші педагоги по можливості з застосуванням різних форм і методів будуть моніторити і досліджувати, як наші учні засвоюють ту програму, яку вони надають. Можливо, буде проводитися перевірка знань в різних формах. Тобто це можуть бути і тести, це можуть бути і якісь синхронна перевірка знань, тобто в онлайн-режимі. Педагогічна рада має затвердити і прийняти рішення стосовно того, як вони будуть оцінювати своїх учнів. Повторюся, з врахуванням всіх технічних заходів і можливостей педагогів і учнів. Оцінки школярі отримують відповідно до критеріїв, визначених вчителями. Підсумкове оцінювання буде проходити по поточних результатах дистанційного навчання, а учні, які не долучилися до процесу, отримують оцінки на основі першого семестру і тих днів, протягом яких вони відвідували школу до карантину. З випускниками 11 класів ми сподіваємося на те, що зовнішнє незалежне оцінювання буде у нас розпочато з 25 червня. Наші випускники успішно здадуть його і будуть абітурієнтами і вступлять до вищих навчальних закладів. Державна підсумкова атестація для учнів 4-х та 9-х класів відмінена цього року. Як засвоїли учні програмовий матеріал, педагоги перевірять вже на початку наступного навчального року. І тоді вже можна буде підвести підсумок ефективності дистанційного навчання. Ну а карантин – це нові виклики для багатьох, втім і нові можливості. Загальнодержавне послаблення карантину в Україні почнеться вже з цього понеділка. Позаду 2 місяці соціальної ізоляції та заборона виходити з дому. Втрачена робота та зруйнований бізнес – все це наслідки вимушених обмежень на тлі пандемії, відлуння яких ще довго супроводжуватимуть наших громадян. Та не негативом єдиним – карантин зменшив втручання людини в природні екосистеми. І це посприяв покращенню екології, також дав можливість багатьом переосмислити справжні цінності та виставити нові пріоритети. Продовжить тему позитивного впливу карантину моя колега Ірина Марків. 2 місяці соціальної напруги, тривоги та психологічної нестабільності. Всі ми відверто виснажилися від карантину на тлі коронавірусу. Та навіть в пандемії є свої плюси. Через самоізоляцію зменшилося втручання людей у природні екосистеми. Вода у Венеціанських каналах стала прозорою і в ній збільшилася кількість дрібної риби. В Італії та Китаї значно знизився ступінь забруднення атмосфери. Планеті стало легше дихати. Карантин перевернув з ніг на голову й соціальні сфери. Зокрема, в Україні на перші щаблі найбільш затребуваних професій підскочили нові, раніше не актуальні. Він дав шалений поштовх інтернетизації і гаджетизації. І найголовніше, дав можливість кожному переусвідомити життєві цінності та пріоритети. У той час, коли всі говорять про негативний вплив карантину, я думаю, що не варто забувати про те корисне, що він нам дав. Особисто я зрозуміла, чим хочу займатися далі, які кроки мені потрібно зробити для того, аби реалізуватися, просуватися у своїй професійній справі. І, як на мене, це дуже так навіть непогано. Плюси карантину – 7 кілограм щастя. Дуже хотіла використати раціонально час, а через 2 тижні сказала собі: «Гей, стоп! Ти ж мріяла про вільний час останні 10 років. Коли ще таке буде?» Я нарешті час з родиною, кожні вихідні, вже із Субакутуном, ходити в походи. Для мене, як для людини, яка задіяна в туризмі, організації і проведенні різних заходів, карантин став справжнім стрес-тестом, оскільки відмінилося абсолютно все, не лише на весну, а й до середини літа. Але карантин не став вироком для екскурсоводів. Туризмознавці пристосувалися і почали проводити екскурсії онлайн, знайомлячи усіх охочих мандрівників із родзинками Закарпаття, України і усього світу. Так був започаткований проєкт «Цвітіння сакур», «Міні-скульптурки наживо» та чимало інших онлайн-марафонів і екскурсій, які регулярно проходитимуть і надалі. Нарешті дійшли руки поперечитувати те, на що не вистачало часу, доробити ті проекти, на які також, які постійно також відкладалися, доучувати потроху англійську мову, на яку також часу ніколи не вистачало. Ну і крім того, з'явилася можливість якось зайнятися своїм здоров'ям, ті ж пробіжки. Є зараз так багато часу, щоб читати книги, які так давно збирались. Є можливість побути наодинці і розібратися собі. От я нарешті придивилась всі хороші фільми, навчилась готувати багато нових рецептів, пройшла онлайн-марафон по саморозвитку і тепер я вмію економити сімейний бюджет.
А ще систематично займаюся спортом, поєднуючи це з музикою, дуже весело. І не тоді таки планую сісти на шпагат. Зараз одне слово «карантин» викликає купу негативних в основному емоцій людей. Я не розумію чому. Я сама родом із Закарпаття, Хуського району, села Рокосово. Зараз проживаю в Іспанії. І скажу вам, що тут справи набагато більш кепські і правила набагато суворіші. Але паніки чомусь менше. Найголовніше особисто для мене, то з приходом карантину я просто маю можливість набутися своєю сім'єю. Це найважливіший, напевно, момент у даній ситуації. Аби з'ясувати, як вплинув карантин на Закарпаття, ми провели і соціальне опитування у одній із соцмереж, в якому взяли участь понад 100 респондентів. Учасникам було запропоновано кілька варіантів відповідей щодо позитивного досвіду, який вони набули за час соціальної ізоляції. І ось результати. 25 людей зазначили, що почали більше приділяти уваги рідним. 23 знайшли більше часу для саморозвитку, почали читати книги або ж вивчати іноземну мову. 19 розвинули навички роботи з інформаційно-комунікативними технологіями. 12 передивилися нові фільми і серіали. Також люди зазначили, що за час ізоляції вдалося зробити ремонт у квартирі. Карантин сприяв виробленню навичок особистої гігієни, дав змогу виставити життєві пріоритети. Та хоч і загальнодержавне послаблення його в Україні розпочнеться вже з 11 травня, треба пам'ятати, що попри всі наші бажання, підступний COVID-19 ще не відступив, а тому треба берегти себе і по максимуму залишатись вдома і надалі. В громадському місці дотримуватися соціальної дистанції, а захисна маска і рукавички мають стати невід'ємною частиною нашого гардеробу. І потрібно пам'ятати про те, що умови карантину тільки послабили, він ще не закінчився, тому, напевно, кидатися з головою в соціальне життя, напевно, ще не варто. Хоч нам усім це все дуже набридло, я вірю, у мене теж дах їде, але тим не менше треба ще трошки потерпіти. В карантині є свої плюси, і давайте досиджувати його разом вдома, скоро він закінчиться і все буде добре. Поки що я дуже позитивно настроєна і радію тому, що був карантин у моєму житті. Тож карантин – це досвід, а жоден досвід не буває даремним. Він кожного із нас чомусь навчив, кожен з нього виніс свій урок. І водночас об'єднав усіх у розумінні неповторності життя і цінності здоров'я, як найбільшого дару природи, який потрібно берегти. Все для розвитку бджільництва. В Закарпатті вже незабаром з'явиться особлива атракційна пасіка в рамках проєкту «Карпатська бджола. Спільні заходи для збереження унікальної природної спадщини». Реалізується цей проєкт за підтримки Євросоюзу в рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь. Головна мета – привернути увагу до зникаючого виду бджоли Карпатки. Більше про унікальний проєкт Світлана Комлєва. Незвичайний дерев'яний вулик, а справжні апартаменти з сонячними батареями та купою різноманітних функцій. Так виглядає сучасне житло для бджолиних родин. Про унікальну розробку, розумний вулик, технологію, яка дозволяє дистанційно стежити за тим, що відбувається з бджолами, розповідає пасічник зі стажем пан Василь. Ну, перед вами, зокрема, так званий розумний вулик. Це такі новітні вже розробки вчених. Розумний вулик має в собі GPS-навігацію, має в собі сонячні батареї, які автономно фактично можуть працювати. І певні датчики передають на додаток в телефоні пчолареві, яка ситуація в нього на пасіці. І скільки пчоли принесли меду, скільки його з'їли. Вулик містить різноманітні датчики вологості, температури та ваги. Ну а всю інформацію пасічник може отримувати на телефонний додаток. Цей сучасний вулик вже незабаром стане частиною атракційної пасіки, що з'явиться в центрі Колочави. Також її частиною будуть і ось ці вулики, що нагадують справжні архітектурні пам'ятки. Ми вирішили частину пасіки зробити, виконати її в стилі мініатюри старого села, де відповідно у нас є школа, церква, млин і така проста хатинка, де будуть заселені пчоли. І друга частина пасіки у нас фактично буде історичний розвиток пчільництва від примітивного давнього вулика дуплянки, сапетки, вулика лежака до вже безпосередньо розумного вулика. Така особлива пасіка вже майже готова до використання, однак бджоли тут оселяться трохи згодом, коли ці будиночки перенесуть у спеціально підготовлене місце. Поки у пана Василя вистачає роботи у власній пасіці, а допомагає усьому 4-річний Богдан, який продукти бджільництва любить понад усе. І мітку, і качайочку. І чайочку? Чайочку з митком? У мені мам їді варить, молока їді, молока і мідок.
У кожного пасічника повинен бути захисний костюм із шоломом-сіткою, а також інші засоби, які можуть захистити бджоляра від подекуди агресивних комах. Це димарь. Димарь – такий пристрій, яким пасічники обкурюють гніздо бджіл перед тим, як з ними працювати. Пчоли мають інстинкт, відповідно до пожара, вони не звертають уваги на пчоляра, імітується пожар, так, то вони переключаються на другу роботу в гнізді. Втім, боятись бджіл, каже пан Василь, не варто, треба просто вміти з ними поводитись. Ось ми бачимо рамку, на якій працюють пчоли, приносять свіжий весняний мед. На даній рамці ви бачите такі невеличкі соти, так, яких тут на одній рамці нарахується близько 9 тисяч. І в ці комірочки так, пчоли складають нектар, переробляють їх, він там зузріває і з часом перетворюється як вже в кінцевий продукт – мед. Як живуть родини унікального виду комах – бджоли-карпатки, пан Василь знає не з чуток, адже з ними на ти вже майже півтора десятка років. Бджілка, яка принесла так званий бджолиний хліб, то квітковий пілок, в неї на задніх лапках є такі якби кошики, де вона складає квітковий пілок, переносить його і, змішуючи з медом, робиться така медоперегова каша, яку вживають немовлята пчіл. Лапці, задній лапці вона принесла, видите, на задній лапці жовта така. Весна для бджіл – початок активного сезону. Їжі в них зараз вистачає, ну а незабаром варто й чекати поповнення у бджолиних родинах. Зараз ось в такому вулику живе приблизно 30 тисяч бджіл. Вже за кілька місяців їх може стати вдвічі більше. Ну а за сезон така родина може дати до 10 кілограмів унікального карпатського меду. Сьогодні Україна займає перше місце з виробництва меду серед країн Європи. Та бджільництво – одна з найважчих галузей сільського господарства, каже пан Василь. Тому вистачає в ній проблем. Це і відсутність ефективної державної фінансової підтримки, недостатнє ветеринарне забезпечення, що призводить до неконтрольованого поширення хвороб. Ну і, звісно, зникнення деяких видів бджіл, як, до прикладу, бджоли карпатки. На даний момент карпатська порода бджіл переживає нелегкі часи, зв'язано це з основною забрудненням генофонду. Тобто гібридизація пчіл на даний момент досить велика. Зв'язано це з тим, що сюди завозяться чужопородні, так, інші породи пчіл, які схрещуються з місцевими матками, і в перспективі покоління наступних бджіл є вже гібридами, які не несуть такої цінності, як їхні попередні покоління. На збереження унікального виду працюють і в НПП «Сеневир». Пан Василь, як науковий співробітник Національного природного парку, створив науково-дослідну пасіку і вже декілька років веде практичну роботу по вивченню особливості поведінки бджіл. А останнім часом увага зосереджена на загрозливій проблемі зникнення чистопородності карпатської бджоли. Працюючи в науковому відділі Національного парку «Сеневир», нами вже виділено близько 200 медоносних рослин, які квітують на наших теренах. І даний мед є як поліфлорний мед, зібраний з багатої кількості рослин. Його тут небагато, але він є дуже цінний якраз цим різноманітністю квіток, які тут є. Привернути увагу до зникаючого виду бджоли Карпатки – така головна мета проекту «Карпатська бджола. Спільні заходи для збереження унікальної природної спадщини». Реалізується проект в межах програми транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна». Виконує його Асоціація органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати, Україна». Саме в рамках цього проекту в Колочаві незабаром з'явиться особлива атракційна пасіка. Буде створена дана пасіка в рамках цього проєкту, на якій буде розміщено близько 10 так, пчолиних сімей. Дана пасіка буде атракційна. Таку особливу пасіку встановлять на території місцевої школи, однак вона буде огороджена і розташована на безпечній відстані від шкільного подвір'я. Закуплені костюми як для діток, так і для дорослих. Кількість 10, по-моєму, для дорослих, 10 для діток. Це буде дуже цікаво як і для туризму, так і для самого населення. Чому? Тому що будуть проводитися з дітками, як будуть їх навчати такі гуртки,
плануємо, щоб розвивати бджільництво. Буде показуватись діткам, що собою представляє вулик, як бджоли живуть. Також тут планують розробити і туристичний маршрут – Колачавські медові стежки. На думку тутешніх, все це без сумніву буде сприяти збереженню природної спадщини, популяризації традицій бджільництва та створить ще одну цікаву атракцію для туристів. А в другу неділю травня в Україні відзначають День матері. В ці дні вітають тих, хто подарував життя та тримає в своїх долонях до самого кінця, про тих, завдяки кому живемо, Каріна Реган. Кожного року День матері відзначають у другу неділю травня. У 2020 році свято припадає на 10 травня. День матері почали святкувати у США. З ініціативою щодо вшанування матерів у 1908 році виступила американка Анна Джервіс. Дівчина, у якої померла матір, писала листи до державних установ із пропозицією один день у році присвятити вшануванню матерів. Перше святкування офіційно було встановлено Конгресом США 8 травня 1914 року. Після завершення Першої світової війни День матері почали відзначати і у Європі. День матері серед української громади вперше влаштував Союз Українок Канади у 1928 році. Наступного року свято відзначили у Львові. Ініціаторкою стала редакторка тижневика «Жіноча доля» Олена Кисілевська. Того ж року спілка українок зініціювала впровадження свята День матері на Тернопільщині, але через 10 років радянська влада заборонила це свято. 10 травня 1999 року указом президента України було встановлено, що День матері щорічно відзначатимуть у другу неділю травня. В першу чергу здоров'я. Здоров'я, щастя, всього-всього самого найкращого. Я вітаю всіх мам, тому що це дуже важливе свято. Кожна мама старається, кожна мама ростить свою дитину, кожна мама вкладує все своє серце для того, щоб вона стала, не знаю, дуже розумна, на щастя всім. Так що я вас всіх вітаю. Щоб вони було з ними все добре, щоб всі мрії збувалися, все найкраще. Дякувати мамі за турботу і любов необхідно кожен день. Це знає будь-яка дитина. А у День матері особливо важливо вручити мамі приємний сюрприз. Не обмежуйтеся квітами і привітайте маму, обравши їй особливий і пам'ятний подарунок. Здоров'я, понімання, щоб діти завжди слухались і в сім'ї був порядок. Я ходжу на фортепіано, на додаткові гуртки. Думаю, я заграю для неї красиву якусь пісню. Але найважливіше цього дня – увага та щира вдячність мамі за життя. Ці дні згадуємо про жертв Другої світової. Колись на території Мукачева жила величезна єврейська громада, яка за часів війни з 39-45 років була просто винищена. Чоловіків працездатного віку призивали для роботи в нелюдських умовах через те, що велика частина з них і померла. Ті, хто вижив, повернулися додому, проте стали жертвами депортації в концентраційних таборах за часів панування німецьких нацистів після 44-го року. У квітні 44-го року було створено 17 основних гетто на території сучасного Закарпаття, в яких перебувало 144 тисячі євреїв. З 15 травня по 7 червня 1944 року кожного дня до Аушвіца вивозили 14 тисяч євреїв. Тоді з Мукачева 9 поїздами вивезли більше 28,5 тисяч жителів. А ті, кому пощастило уникнути депортації в 41-му році та 44-му, зазнавали подальших утисків з боку влади. Пам'ять предків наразі тут старанно бережуть, цвинтарі єврейської громади просто зразкові. Вже 6 років поспіль у Мукачеві старанно доглядають за могилами на старому єврейському цвинтарі. Та так було не завжди. За переказами, цвинтар нормально функціонував до 1953 чи 56-го року. Тоді близько 5200 померлих залишили тут спочивати. А в 1970 році прямо на кістках небіжчиків комуністичний тоталітарний режим планував побудувати підприємство і хотіли знищити кладовище вщент. Та це ганебне рішення на той час засудили на світовому рівні, тож будівництво зупинили, але й це незначно покращило ситуацію. Адже за радянських часів тут було влаштовано автостоянку для комунальних машин. І лише у 2014 році єврейська громада Мукачева спромоглася, наскільки це можливо, відновити цвинтар. У 2014 році, благодаря Олександру Семеновичу Рофту, на цьому кладбищі стали робити розкопки. Вони шукали, де були захоронені. І бачите, от на цьому місці, де були захоронені, от такі зроблені пам'ятники. І на цих пам'ятниках одна і та ж надпись.
на всех этих памятниках из еврейской молитвы. Пусть будет вечно душа твоя с твоей жизнью. За словами пані Алли, за кладовищем сьогодні доглядати не просто, але це роблять систематично. Наймані робітники розчищають територію, косять траву та чагарники, доглядають за могилами. Все це робиться за підтримки Алекса Ровта, угорсько-американського підприємця, вихідця із Мукачева. Тут поховані і родичі мецената, тому він докладає чимало зусиль, аби віддати належну шану предкам. Зокрема, за ініціативи підприємця на території цвинтаря вже встановлено меморіальну дошку пам'яті, а також пам'ятник та меморіал жертвам Голокосту. Ну і на сам кінець спецпроект сьогоднішнього випуску «Дні пам'яті та примирення», які згадуємо зі скорботою 8 та 9 травня про рани перемоги, пам'ять та про те, щоб ніколи знову. Яна Шершун продовжить. 8 травня ми відзначаємо День пам'яті і примирення, а 9-го – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Війні, в якій українців загинуло більше, ніж британців, французів, американців і канадців разом взятих. Війні, в якій українці, опинившись в Лещатах двох світових диктаторів – Гітлера і Сталіна – зуміли вижити і перемогти. Війні, яка пройшлася за Закарпаттям і назавжди змінила долю краю. Війна в Європі назрівала з середини 30-х років 20-го століття. Тоді сформувався блок агресивно налаштованих держав на чолі з Третім Рейхом, яких не влаштовував світовий порядок і які прагнули його змінити. Невдовзі до них доєдналося Угорське королівство, яке вимагало переглянути Тріанонський договір і повернути втрачені згідно з ним території, зокрема і нинішнє Закарпаття. Після приходу до влади нацистів в Німеччині починається активна ревізіоністська політика країн, які зазнали поразки в Першій світовій війні. Це, зокрема, країни Турійського Союзу, до яких відносилися Німецька імперія, Австро-Угорська імперія, в рамках яких утворилися країни, які були незадоволені цими рішеннями, в першу чергу територіальними людськими втратами, які вони зазнали. Закарпаття – один з найперших регіонів, який відчув наближення трагедії. Восени 1938 року за рішенням першого Віденського арбітражу частина краю разом з найбільшими містами – Ужгородом, Мукачевом та Береговом – була окупована угорськими військами. А взимку 1939-го на вулицях тодішнього села Росвигово пролунали перші постріли. Це була прелюдія до масштабного вторгнення і окупації Карпатської України і всього Закарпаття у березні 1939 року. В Угорщині було надано там певний час на вирішення питання Карпатської України. Тобто не прямий дозвіл на окупацію Карпатської України, яка розпочалася 14 березня 1939 року, і найбільші бої вже тривали 15 березня. Серед один із них – це найвідоміший бій біля столиці Карпатської України, місцевість, яку ми називаємо Красне Поле, це 9 кілометрів від Хуста, де найбільше зіткнення було окремих чеських підрозділів, загонів Карпатської Січі і з угорською регулярною армією. Станом на 18 березня Карпатська Україна була повністю окупована угорськими військами. Варто наголосити, що придушення збройного опору в Карпатській Україні і ліквідація антидержавних проявів у перші місяці окупації позначилися брутальними і масовими арештами, покаранням людей на основі наклепів і безпідставних доносів, і навіть розстрілами. В ході виявлення небажаних політичних елементів зачисток серед цивільного населення вістря спрямовувалося насамперед проти лідерів і прихильників української державності. В ході бойових дій угорські військові часто розстрілювали військовополонених січовиків без будь-якого суду і слідства. На території підконтрольної Угорщини були зініційовані і підтримані формування окремих збройних формувань, такі як гвардія чорносорочників під проводом Степана Фенцика, які разом з угорцями виконували і збройні провокації на території Карпатської України, а вже під час окупації і брали участь в окупації Карпатської України і допомагали угорській силовим структурам у репресивних акціях проти, знову ж таки, представників українофільського руху. Після встановлення цивільної адміністрації у вигляді Регенського комісаріату підкарпатської території влітку 1939 року репресивна активність трохи впала. Проте це частково стало результатом вже проведених весною репресій. Разом з тим, в порівнянні зі становищем населення, яке опинилося в Рейхскомісаріаті Україна, на Закарпатті окупаційний режим був порівняно лояльним. Угорський уряд ставився до цих земель як несправедливо відібраних за Тріанонським мирним договором, а й відповідно провадив тут політику таку, що ці землі не були окуповані, а повернулися додому. Було проголошено певні гуманітарні гарантії місцевому населенню. Слов'янське населення називалося угроруським. Зокрема, гарантувалося, що постанови будуть дублюватися, назви окремих населених пунктів будуть дублюватися. Угорською мовою, і населення отримає доступу до освіти.
Чи було все сказане реалізоване – це вже інше питання. Чи не найтрагічніше – окупаційний режим позначився на становищі євреїв. За переписом 1930 року на Закарпатті їх проживало трохи більше 100 тисяч, що складало 14% населення регіону, а в окремих містах, таких як Мукачево, приблизно 50%. В 1939 році їх звільнили з державної військової служби, в 41-му почали переслідувати, в 42-му позбавили громадянських прав. Проте найстрашніше чекало попереду. Навесні 1944 року нацисти почали депортовувати їх в концтабори. Не все однозначно, не все так, скажімо, гладко, як подається в ключі, що хтось працював, хтось їх збирав, заганяли в гетто і так далі, і так далі. За новими дослідженнями, скажімо, були євреї, які співпрацювали з окупаційним режимом угорським, були свої люди в Ужгороді. Я не пам'ятаю достеменно прізвища, вони є в науковій літературі, в обігу. Ці люди, які займалися складанням списків і формуванням цих, скажімо, гетто. Доволі часто постає питання, чому євреї не втікали, не намагалися, бодай якось, уникнути смерті. Всім євреям по своїх каналах вони пустили чутку про те, що їх просто збирають на певні роботи на якийсь час, а потім виселять у Палестину. Тобто фронт наближається, була така мотивація, і щоб вони не постраждали, то проводиться така акція. І тому, коли часто питають, чому євреї не тікали, чому вони там не робили супротив, чи приймали якісь міри, видно, спрацювало те, що їхні, скажімо, з їхнього кола люди сказали, що буде от така постановка. Вважається, що Голокост пережили не більше 20% закарпатських євреїв. Не менш драматичним є той факт, що в роки Другої світової війни закарпатці воювали в 4 різних за своїм складом ідеологіями і завданнями арміях – чехословацькій і радянській з одного боку, угорській і німецькій з другого. Чехословацьку армію, яка утворилася в роки війни на території колишнього СРСР, вони увійшли як громадяни довоєнної Чехословаччини. На переговорах між СРСР та чехословацьким урядом у вигнанні в травні 1941 році було підписано союзницьку угоду, в одному з пунктів якої СРСР дозволяв формування чехословацьких частин на радянській території. Головним людським ресурсом для них були громадяни, які до цього часу були інтерновані до сталінських гулагів, переважно із Закарпаття. Для багатьох хлопців створення цих військових одиниць стало порятунком від таборів. Ми, фактично, закарпатці в Союзі вважалися чехословаками, і наших хлопців з цих таборів починають видіргувати і відправляти у Бузулук, у військову частину. Зі спогадів я ще застав, спілкувався з багатьма фронтовиками, вони всі стверджують один голос. Не було би цієї військової частини, вони би всі загинули в таборах. А так у них з'явився шанс вижити. Коли їм казали, чи йдеш воювати, кажуть, ми всі хотіли йти воювати. Кажу, чому? Війна ж, вас могли вбити. Він каже, у мене вижити в таборі шансів не було. Першим командиром батальйону був Людвіг Свобода. 30 січня 1943 року вони прийняли присягу і вже 2 лютого погружені в ешелон відправилися на фронт. На превеликий жаль, не все проходило, не все пройшло добре. Ще на підході до фронту ешелон попав під бомбардування німецької авіації. В один з вогонів влучила бомба, і чехословаки, не прийшовши на фронт, уже мали перші бойові втрати. Влітку 1944-го силами 1-го Українського фронту було проведено Львівсько-Сандомирську операцію, в ході якої було завершено визволення всієї території України, крім Закарпаття. Війська 2-го Українського фронту вийшли на кордон Румунії. Для проведення операції в Карпатах радянське керівництво 30 липня 1944 року відновило 4-й Український фронт. На початку військової операції все грало на руку, це доволі умовний термін, але все грало на руку Червоній армії, так як в Румунії скинули профашистський режим і другий український фронт готувався увійти в Румунію і обійти лінію Арпада з одної сторони. А з іншої сторони, на території Словаччини була домовленість з місцевими партизанами, власне, через яку і почали форсувати східно-карпатську операцію, що вони піднімуть повстання, відповідно, дві дивізії займуть перевал на Дуклі, що дозволить безперешкодно зайти туди радянській армії.
Проте словацька сторона своїх зобов'язань не виконала, і радянським військам довелося самостійно штурмувати Дуклянський перевал. 8 вересня розпочалася східно-карпатська наступальна операція, яка складалася з Карпатсько-Ужгородської та Карпато-Дуклінської операції. В останній були задіяні і сили 1-го українського фронту, зокрема й Чехословацький армійський корпус. Самі страшні втрати за роки війни поніс цей підрозділ на Дуклянському перевалі. В цих боях вже брали участь мій рідний Вуйко. Він у 42-му році попав з угорської армії в полон. Василь Дурда. Я пам'ятаю його, хлопчиком він до нас приходив. На жаль, пив. І коли був п'яний, то дуже кричав і розповідав, як їх накрила своя артилерія. Як їх дуже багато загинуло. З роти Василя Дурди, як він розповів племіннику, вижило лише 6 бійців. Трагізм битви в тому, що помилково були обстріляні свої позиції. Підрозділи вивели на бойові позиції, перед ними був перевал, укріплення, і радянська артилерія мала простріляти німецькі позиції, але вони прорахувалися і вдарили по своїх позиціях. І фактично передові лінії загинуло. Офіційно по статистиці за той артилерійський обстріл із бригади загинуло 613 чоловік. Щодо бойових дій на території Закарпаття, то їх умовно можна поділити на 3 етапи. Перша половина вересня 1944 року радянські війська зайняли перші німецькі рубежі оборони. Далі, до початку жовтня, йшли запеклі бої «Закарпатські перевали». І, власне, на початку жовтня 18-й армії вдалося вийти на Ужгородський і Верецький перевал, 17-му окремому корпусу вдалося зайняти Яблунецький перевал і почати просування вглиб території краю. Також слід відзначити досить вдалі дії окремих частин 2-го українського фронту, які в ході Дебрецинської наступальної операції зайняли Мараморош-Сигет. Відступаючи, угорсько-німецькі війська намагалися якомога більше пошкодити інфраструктуру, підривали мости, руйнували комунікацію. Найбільші бої точилися за важливий залізничний вузол ЧОП. Проте станом на 28 жовтня 1944 року Закарпаття було звільнено від угорсько-німецьких військ. В цій не нашій війні, за підрахунками істориків, загинуло від 100 до 200 тисяч закарпатців. Вбиті, депортовані, замордовані, вони стали заручниками ситуації. Проте навіть у найнесприятливіших ситуаціях вони показали героїзм і волю до перемоги, як і увесь український народ. Пам'ятаємо, перемагаємо. Нам усім, і щоб ніколи знову жоден тоталітарний режим не дозволяв собі з'їдати майбутнє на весь наступний тиждень миру та здоров'я. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь, все буде добре і довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації.